Ідемо далі. Я вам зараз хочу показати наш парк. Назвемо його канатний, так як він на активний парк. Те, що ми бачили відразу, як тільки зайшли в цей, як тільки зайшли сюди. І ось у нас активний друг. Дружочок, тобі хочеться поганяти білочок, голубів. Як йому хочеться, все нюхає, все. Бо у нас теж такий. Наш Бетховен теж був охотником і ганяв їх. Все, йдемо далі. Зараз трошечки добавлю. А якщо так, о, мені здається, так буде трохи краще. Я ще можу трохи підняти. Зараз ми йдемо по спортивній, назвемо її спортивна частина парку. А яка чудова сьогодні погода. Сонечко пригріває чудово. Потім пройдемося з вами через Дніпро пішохідним мостом. Я стоянку платила на 2 години, тому можу спокійно сьогодні з вами погуляти і показати парк Шевченка. Тут чудова така панорама. Ось. Дитяча площадка. І стоїть свічки. Оці 3 свічки. Дві я бачу. Третя ні. Ідемо далі. Ідемо вниз в сторону Дніпра. І нас супроводжує отаке чудо. В слідуючий раз прийду сюди, обов'язково візьму горішка. Ось покажу вам залишки горіхів. О! Залишки горіхів. Зрозуміло, звідки? Від наших. І я зрозуміла, як їх звуть. Їх тут багато. І знову біжить. Десь вона. Зараз я її зловлю. Де ти? Десь вона біжить по. Ось тут. Так. Ось тут. О, бач. А я дуже високо камеру підняла. Де ж ти там, дружочок, бігаєш? Бачу, що ось десь. Зараз. Та все, далеко, втекла. Вона втекла, вона вже там біля червоного забору. Ідемо далі. Зі мною була Марфіела, уже пішла. Дякую, що була зі мною. А далі ми йдемо, друзі, якщо хто зі мною є, пишіть. Як ви бачите, як і зображення. Ми потім що ще зробимо? Ми останні 5 хвилин зробимо з найкращими моментами. Зберегти ролик.